Президент України Петро Порошенко анонсував внесення до Верховної Ради законопроекту щодо колаборантів. Про такий намір він заявив на зустрічі з очільником Меджлісу Рефатом Чубаровим та його заступником Ільмі Умеровим. Тексту документу ще немає, але у президентській фракції внесення документу в Раду прогнозують вже найближчим часом. Тему продовжить Олена Стецюк. Посіпакам окупантів відповідальність перед законом. Президент анонсував, що готує законопроект про колабораціонізм. Закони про колаборантів ми врегулюємо цю, нехай невеличку, але категорію громадян, але вони мають отримати абсолютно справедливу реакцію українського законодавства. Колаборанти є, а закону немає. Йдеться про осіб, які свідомо пішли на співпрацю з окупантом на шкоду власній державі. Такі є в анексованому Криму. В Меджлісі кажуть, у законопроекті слід прописати підстави для притягнення цих людей до відповідальності. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз пояснює, передусім йдеться про тих, хто був на керівних посадах в окупаційних адміністраціях, забезпечував проведення псевдореферендума в Криму та незаконних виборів на території українського півострову. Але колаборантів слід відрізняти від тих громадян, які стали інструментом в руках окупантів. Например, вот служба в армии, да? Служба в армии оккупационных властей – это недопустимо. Точка. То есть там, где у человека есть выбор, и он его сделал в эту пользу, в пользу оккупационных властей, значит, он недостоин считаться сегодня членом нашего общества. Но когда речь касается, например, директоров школ, или каких-то людей, которые врачи, да, или вот типа вот такого рода категории людей, тут надо очень взвешенно подходить. З свого боку тоді підтримали необхідність першочергової розробки цього закону про колаборацію. Я думаю, що зараз я не думаю, що це буде буквально найближчими тижнями, але хотілося б, щоб в цьому році такий закон був прийнятий. Депутати попередньо готові підтримати ініціативу президента, аби ті, хто співпрацює з окупантом, понесли відповідальність. Проте самого тексту законопроекту ще не бачили. Наша позиція дуже проста, що Російська Федерація проти України веде війну. І в Україні, на жаль, існує п'ята колона, яка сприяє цьому веденню війни. Все, що стосується в законопроектах видалення з України п'ятої колони, яка працює на ворога, все це наша фракція буде голосувати. Це тема національної безпеки країни, на якій дуже багато спекуляцій. Так? Тому, якщо законом буде визначена ця особа, яка може так називатися, і вона буде нести покарання згідно закону України, тоді безпека країни буде значно посилена. На сайті Верховної Ради ще з минулого року зареєстровано вже кілька законопроєктів із подібними назвами. Там колаборантами пропонують називати осіб, які, зокрема, співпрацювали з ворогом при здійсненні ним агресивних дій та розгортанні збройного конфлікту проти України. Кожен потенційний колаборант має пройти спеціальну перевірку, аби бути очищеним від підозр. Сьогодні автори зареєстрованих вже проєктів законів кажуть, вони загальмувалися на рівні комітету. Мовляв, тоді не було політичної волі. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР.